Основний насичений день заходами – це зазвичай 10 число. Розпочинається свято о 10 годині ранку на центральній площі міста виставкою майстрів ужитково-декоративного мистецтва. О 10:30 формується святкова колона, і об 11:00 від будинку дитячо-юнацької творчості розпочинається святкова хода. Планується із залученням усіх наших організацій, підприємств міста, відділів управління, виконавчого комітету, освіти, творчих колективів, спортивних колективів, ну, тобто масова така святкова урочиста хода. Об 11:30 на центральній сцені міста розпочнеться урочисте відкриття свят. О 12:00 годині розпочнеться також на цій же сцені нагородження наших спортсменів, героїв спортивного року. О 14:00 годині також на центральній площі міста розпочнуться молодіжні заходи за участю колективу «Шторм» і інших творчих колективів, спортивних, рок-колективів, реп-колективів, ну, тобто така молодіжна програма для нашої молоді. О 13:00 годині біля міського будинку культури теж буде облаштована спеціальна сцена, на якій о 13:00 годині розпочнеться інтерактивна гра для молоді, яку проводить Центр соціальних служб для молоді. Місто, яким я горжуся. Ну, недослівно переводжу назву, зміст такий. О 14:00 годині там же ж на тій сцені розпочнуть свої виступи спортивні колективи нашого міста, карате і, ну, тобто, Будакан, Восток і всі інші спортивні колективи. На цій же ж сцені о 17:00 годині розпочнеться танцювальний калейдоскоп за участю танцювальних, усіх танцювальних колективів міста. Святкові заходи будуть розбиті по зонах. Основні такі місця, де будуть проходити основні дійства, це центр міста і міський парк культури і відпочинку, верхня і нижня частина. Тобто, продовжуючи заходи по центральній площі міста, це 19:00 година, на центральній сцені розпочнуть виступ наші гості із міста Слав'янськ, народний інструментально-вокальний колективчик «Торські музики». Потім їх змінюють творчий гурт «Будакан», місто Черкаси. Ну і надалі я трошки промовчу на це. Наші зірки будуть. Да, зірки будуть. Ну, я не хочу сказати, що це такого великого масштабу, але все рівно це професійні колективи із міста Київ. Тобто вечірній концерт, да, буде. Теж планується фаєр-шоу за участю артистів із Полтави і дискотека для молоді теж за участю відомих діджеїв із міста Запоріжжя. В міському парку культури теж традиційно конкурсом малюнку розпочнеться наше свято о 10:00 годині на центральній алеї парку. Також традиційно будуть викладати панно дитячі школи о 10:00 годині в нижній частині парку. О 13:00 годині розпочнуть роботи виставки майстрів художників і декоративно-ужиткового мистецтва. О 13:00 годині площа, ну, ми її називаємо в соснах, це напроти Гранд-парку, розпочнеться дитяче свято і дитяча виставка виробів клубів та любительських об'єднань будинку дитячо-юнацької творчості. О 16:00 годині в нижній частині парку розпочнеться фольклорне обласне свято з глибин народних за участю фольклорних колективів із міст нашої області. І о 16:00 годині на Фонтанній площі, центральна верхня частина, розпочне концерт колективи і виконавці наших музичних шкіл, а також представлять живі скульптури наш народний аматорський театр «Перевесло». О 18:00 годині в нижній частині парку для наших смілян буде співати спеціальний гість із міста Харків і відбудеться розважальна програма для дорослих.